Прогноз погоди на вівторок, 11 липня. Схід сонця 5 година 7 хвилин, захід 20 година 47 хвилин. Місяць у Водолії, 18-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 11,1 в Миколаєві був зафіксований у 1958 році, а найвищий плюс 39,1 у 2002 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 липня 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненнями. Без опадів. Вітер південно-західний від 4 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 763 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 36%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 19 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 25 градусів.